Усім привіт! Так, немає часу пояснювати. Немає. Крадем коня і їдемо. А тепер-то я можу це робити з чистою совістю, тому що я злодюга. Так, а як це стрибати? Ага, стрибати на окей. Чомусь забув. Та ну ж бо! Ну куди-небудь залізь. Так, добре. Крадем, кажу, коня. Бляха, мене побачили. Ну, мене побачив кінь, але він мене не здав. Тому все добре. Поїхали. Питання лише в тому, а як буде швидше? Чомусь хочу до Рифтена поїхати на конику. І тут, до речі, є печера, яку постійно я бачу на карті, здається, але так жодного разу туди не зайшов. Може зайдемо? Та твою ж тільки коня взяв. Ой. Добійся. Ладно, конику, йди. Іди додому, до господаря. А я пішов. Тут, здається, є ще вкрасти. Так, з цього моменту ми крадем, а не вбиваємо. Тому що наша гільдія забороняє вбивати. Просто так. Як ви це робите? Як мене бачите взагалі? Ні, ну причина тепер є вбити. Інакше б'ють мене. А ти все, габлик. Ну, порівняно з її головою, мій кинжал дуже великий. Я чомусь думав, він дуже маленький. Так, давай зайдемо. Не знаю, здається, стелс у грі зламався. Типу, раніше такого не було. Раніше мене бачили з трудом. Who's there? Rodolph? That you? Ульф сліпий. Еге. Boss was Тебе looking шукав for you, начальник. said he'd be Сказав, up що to буде на something. верхівці. Better Не not змушу keep його him чекати. waiting. Ладно. Ти реально сліпий? Ей! Що читаєш? Ульфрова книга. Так, ясно. Тут ніхера немає. Що з тобою? Він читає стіл. Все окей, так і треба. Бос мене шукав. So you win? Yeah. We can't have that roomy-eyed fool as our watchman, even if he is Так, треба десь взяти, до речі, назад магію ту. Тому що, здається... без неї ніяк. Приглушення, во. time to get with both. We strike tonight at dusk. Be ready. Бунт? Хочете організувати, чи як? Може треба повільніше ходити? Якщо я повільніше ходитиму, мене буде складніше побачити. Так, це я заберу, кинджал заберу, посох заберу. І що ти тепер мені зробиш? You picked a bad. Хе-хе, ти теж сліпий. What was that? А, ти маг довбаний. Він і без зброї битиметься. Someone there? Не. Що ж, здається, у стелс не виходить. Тому що в мене одяг дивний, мені здається, він якийсь не зачарований. Правильно. Дай поглянемо. Вантажопідйомність, обкрадання, зламування. Ну так. Не стелс. Плюс, здається, в мене медальйон і перстень теж не на стелс. Треба це вирішити. Of course not. Dogs I could train, but a half-starved wolf, not a chance. Right. Lucky if it doesn't rip our throats out. Ладно, якщо це бандити, я думаю, є сенс їх кекнути.
Someone there? Не може бути. Я ж снайпер 3000. Бляха, пригадую якийсь час. Здається, початок 2000-х. Була якась ідіотія на такі назви, типу Дракула 2000 і так далі. Типу якесь число називали у... Та ладно, живи. Може мені так дякує? Та хай собі. От, якась мода була на такі назви із цифрами великими. Глянь, яке ім'я. Думаю, я їм перебив прямо те місце, там, де кров із серця йде вище. А я туди цілився, звісно ж. Інакше й бути не може. Так, тут має бути ватажок їхній, здається. Ага, то ти ватажок. What was that? І здох. Що у вас є? Такого гарного. До речі, про гарне. Я тепер можу красти все і продавати скупнику. Але в скупника грошей мало однаково. На жаль. Так, нормально. Гайварів щоденник. Минулі кілька тижнів були багатими на здобич. Напевно, через війну. Купа торговців і боягузів шукають, де би сховатися від неї. Я наказав людям полегшити ношу тих бідолах, забираючи в них все золото. Охоронці патрулюють уздовж усієї дороги. Ми заледве можемо вийти назовні. Напевно, мандрівники поскаржилися ярлу. Охоронці, здається, ще не готові йти проти нас, але люди вже нервуються. Раджир з Ульфром стоять на варті, щоб не стагнали про нашу недостатню захищеність. Хай йому грець тому Балгруфові. Ну, Балгруф був би молодець, якби він сюди прислав 20 чоловік, і щоб вони всіх бандитів перебили. Заколот серед моїх людей. Неймовірно. Дякувати богам, Ульф вчасно почув про нього. Він хоча й сліпий, зате слух у нього чудовий. Я власноруч убив Айнора. Кілька інших утекли, але ми скоренько вистежили їх. Врятувалися тільки Ейса і Раджир. Що ж, полотном дорога. Полотном дорога? Ходить чутка, що на Хельген напав дракон. Дракон? А як же? Це радше вигадка якогось бовдура, що обхезився від війни. Хай там як, а охоронці повернулися в місто, тож ми змогли покрутитися ще кілька пограбувань. Один торговець віз дивний вантаж, купу шкур і кількох тварин, зокрема вовка. Я наказав людям засмажити всіх тварин, крім вовка. Він згодиться нам замість сторожового пса. Вовки, як і багато хижаків, на смак просто жахливі, по ідеї. От якби ще трохи навчити його. Я вовків не їв, ні, не подумайте. Оу, височенько у вас тут. Так, добре, ходімо, Рифтен. Здамо квест до тієї Мавен. Шмавен, ненавиджу її. Так, вона, здається... вона не тут, а де вона є? Can't you bother me at my armor stand in the market? Or are you that desperate for training? Колись я тебе заріжу. Колись. Тобто місцевий мер ночами сидить в таверні? Like you could use a drink. What do you say to some cheap mead? А ти хто? I'm selling the best mead in town for cheap. Interested? А, ти працюєш на медоварні? Sure. А вже ж. How do you think I Як get по-твоєму my я hands on дістаю the good п'янкий stuff мед and і offer it пропоную so його так cheap? дешево? You think Гадаєш, old стара Maven is Майвен just просто giving it роздає away to його anyone? аби кому? Good thing she makes Добре, so що much вона money. заробляє купу грошей. Makes it easier Завдяки for цьому їй merchandise важче like this to помітити fall through the недостачу cracks. краму. Ага. Remember, keep this to yourself. Ну, можливо, я комусь скажу, до речі. Їй, наприклад. Так, ага, сюди. Здоров, ти хто?
Я продаю м'ясо і городину, в яйці на ринку. Приходь, коли захочеш купити найсвіжіші харчі з усіх. Так. Вітаю. Сидим. I trust you have good news for me. Hey, Talon, get off your lazy tail and take care of the customer. Keep your scales on. I trust you have Надіюсь, good ти маєш для news мене for добрі me. вісті. Робота виконана. Ось потрібні тобі відомості. This doesn't tell me much. Це майже нічого мені не The only каже. thing that Єдине, identifies за чим можна Sabion's встановити partners is особу the партнера, symbol. Собірна, це дивний символ. Так, мені вже траплявся цей символ. Well, Ну, whoever хай чий this цей символ, mysterious marking вони пожалкують, що represents, почали війну проти мене. they'll regret starting a war with me. You should bring this Негайно information повідом to про the це Field злодійську immediately. спілку. There's also the Залишається matter of your питання, payment. платні за твої I послуги. believe you'll Гадаю, find така this сума more більш than ніж задовольнить adequate тебе. for your services. I You want a believe we're drink? done. Just get out of here. Спершу запитав, чи хоче випити, потім сказав, щоб я забирався. Дивний чувак. I believe Brynjolf wishes to speak with you. We're done here. Ладно, дякую за меч, продам, можливо. Чи то не меч був? Is there something I can do for you? Ти чому на мене бикуєш? За те, що я морду набив твоїй дружині, ну вибач. Just get out of here. Ладно. Господар сказав, щоб я йшов звідси, я йду. Я людина мирна. А ця парочка завжди дивна була, якщо чесно. I've never seen Mjol this upset about anything. The city really gets to her. Так. Це, звісно... Так, стоп, а де вона є? Mjol told me that it isn't this bad everywhere. Maybe one day I'll venture out and see if she's right. Ненормальні якісь. Ненормальні. Коротше кажучи, ми передали Ріфтени з рук буреплащів. Тих штурмових клоак в руки Good to see Імперії. you again, friend. Ти хто? Я тебе не знаю навіть. Дивний чувак. Другом мене називає. Це ноги мочі. Надзвичайно дивна компанія тут живе. Ага, ось туди. Руна. От і дурник. Так, я зробив діло. Подейкою, що бідолашний Собіорн опинився в вайтранській в'язниці. Таке нещастя для нього. Так, і таке щастя для Мейвен. А тож, а тепер ти почнеш розуміти, як працює наша система. Мейвен сповістила, що тобі вдалося з'ясувати ще дещо. Щось важливе для спілки. Такий самий символ, як і в Золотосяйному. Тоді це ж ніяк не збіг. Спершу Аренгот, а тепер Саб'йорн. Хтось намагається здихатись нас, посіявши ворожнечу між спілкою та Мейвен. Ми можемо щось вдіяти. Мерсер знає спосіб, як засувати те ім'я цієї нової кістки в нашому горлі. Він хоче негайно, так раджу тобі поквапитись. Я ще не бачив його таким сердитим. Ладно. Так, через деякий час я припиню читати діалоги, тому що ця справа втомлює. Особливо, коли діалоги на мене не чекають. Слухай ти, бидло, головне. Я порадився зі своїми знайомцями щодо відомостей золотосяйного маєкту, але ніхто не розповів того символу, розпізнав того символу. Такий самий знак трапився мені на медоварні Хонінга. Видається, що наші суперники намагаються знищити нас опосередковано, сердячи Майвен чорна шипшина. Дуже розумно. Ти захоплюєшся ними? Вони мають чимало коштів, і їм роками вдається уникати викриття. Я вражений, як далеко вони зайшли. Тільки не переплутай моє захоплення з недбалістю. Наш ворог дорого заплатить. Як нам змусити їх заплатити? Навіть попри свою риторику і планування, вони зробили помилку.
У перенесеному тобою рукописі згадується Гаджул Лей. Згідно з моїми джерелами, це старе прізвисько одного з моїх знайомців. Його справжнє ім'я – Гулум Ай. Слизька падлюка. Знайомець. Так, і з чого мені починати? Гулум-Ай – наша людина в столітньому імперському товаристві в Солітюді. Б'юся об заклад, він був посередником під час продажу золотосяйного, тож може вказати на покупця. Вирушай туди та спробуй щось дізнатися від нього. Якщо маєш запитання, говори з Бринельфом. Та загалом немає питань. Ходімо. Сапфір. Ось ти де живеш, так? Well, hey there. What can Sapphire do for you? Ти дивно розмовляєш. Добренько. Поїхали. Заодно там продамо всякі свої речі зайві. Щоб не заважали. Так, Атар. Ти найманець цивільний? Має один клопіт, який ти можеш владнати. Який клопіт? Я ненароком дав утекти в'язню, ватажку однієї з тих арцистських зграй. Я всім сказав, що він помер під час допиту, тому ти маєш висаджити його і подбати, щоб він своєю появою не спростував, хоча не завадив мені. Окей. Добре. Я підготую монети для того повернення. Ладно, ладно. Як скажеш, так і буде. Так, ковалю, купи мене щось. Ковалю. Он тут де. Так, забери, будь ласка, в мене... А це я отримав, здається, від неї, так? Від Мавена. А це, правда, якесь там бридке. Заточку я не продаю, тому що... Ну хто знає, ще потраплю знову у в'язницю. Там знадобиться ще. Що це за магазин? Hello and welcome, my friend. How may I help you on this fine day? Який дивний тебе вигляд і голос. True. What are you hunting? Never mind. I don't want to know. Та бляха, я нічого продати не можу такого, так? Perhaps I'll be seeing more of you. Оп! Wait. I know you. Так, а квест ловити того халамитника, де він є взагалі? Де він живе? Що це квест? Порозмовляти з Бринельфом, це не воно. Ось тут, так? Я це місце пам'ятаю, мені того разу там лице зламали. Ну, потім я їм його зламав, звісно, але... Однаково було неприємно. Це добре, але я не до вас. Ага. П'єш алкоголь, так? Ну, хто тут у нас? Зараз згадаю. Судячи з свого запаху, гадаєте зі спілки. Але це неможливо, бо я сказав Мерсеру, що вже не матиму з вами справ. Я тут щодо золотосяйного маєтку. Я не мав його справ із нерухомістю чи землею. Якщо ж тобі потрібен крам, ти звертаєшся за адресою. Годі вже прикидатися, Гаджул Лей. О, чекай, ти про золотосяйний маєток? Перепрошую.
Мені шкода, але я дуже мало знаю про нього. Там була пасіка, так? Ти був посередником для нового власника маєтку. Може був, а може і ні. Я ж не пам'ятаю всіх укладених угод. Назви мені ім'я покупця, інакше вб'ю тебе. Невже Мерсер Фрей вас нічого не навчив? Уб'єш мене, і ви позбудетесь єдиного знайомця у східному імперському товаристві. Це не посприяє вашій справі. Ти ж казав, що не матимеш справ з ними. Мудило. Залякати не вийшло, ви до нього якийсь імунітет. Назви покупця, і ми забудемо, що знаємо. Добре, якби знав, що через цю угоду матиму стільки клопотів, то ні за що б не брав грошей. До мене звернулася жінка з проханням виступити посередником у великій угоді. Тиснула мені торбинку із золотом і сказала, що я лише маю заплатити Аренгору за маєток. Я відніс йому золото і приніс жінці копію угоди. Вона сказала, навіщо їй маєток? Не сказала ні слова. А я, виконуючи роботу, не ставлю багато запитань. Упевнений, ти розумієш. Проте я зауважив, що вона була дуже сердитою на Мерсера Фрея. І все? Вона навіть не назвала свого імені? Ну, ти хоча б опиши її. У цій справі ми рідко називаємо імена. Нас знають за кількістю нашого золота. Мені здається, ти брешеш. Слухай, я більше нічого не знаю. Я ж не обіцяв тобі всіх відповідей. А тепер, оскільки наша розмова закінчена, я йду геть. Ну йди. Непомітно простежити за Гулом Аєм. О. Я супер непомітний. Я сама непомітність. Ти іди, не повертайся. Ключ якийсь. Заберем собі. Тихо, вартові. Ви нічого не бачите, в мене просто спина болить. І коліна ниють. Тому я так хожу. Так, зачекай, нехай відійде подалі. Ух, який дракон. Wait. I know you. Звісно. Звісно, знаєш. Я твій батько. Тарантан. Голумай, тебе підштовхнути, фусрода? Ні? Сподіваюсь, нам недалеко треба йти. Тан-тан-тан-тан. В такі моменти я шкодую, що не знаю якихось там анекдотів. Ну, я знаю, але вони такі чорні, що... Ну його нафіг. А то ще поставите дизлайк, відпишетеся. І в коментарях напишете, що я погана людина. Тому краще я промовчу. І з тим, що знаю. Тут, до речі, можна купити собі коня. Що, може купимо коня? Поки він там йде. Знову білого купити. Ну давай білого купимо. You got business at the stable? That's what I'm here for. Good enough for me. It's the one with the saddle. 1000 золота? А хіба не 500? Ладно. Погнали. Хлопчику, йди нахер. Бо задавлю. О, він йде, зараза. Непомітно йдемо за ним на коні. Непомітно.
Ех, гарно тут. Насправді, жити у холодному кліматі, по ідеї, навіть корисніше. Я чув, що люди так менше старіють. Та якщо чесно, коли тобі спекотно, це трендець. На себе охолодити дуже складно. А коли тобі холодно і в тебе є якийсь будинок, тобі не складно зігрітися. Тому, по ідеї, краще холодно, ніж спекотно. Так, а мене пропустять, ні? А ти хто? Ти торговець? Вікторія Вічі. Вибач, задумалась. Розумієш, я планую своє весілля. Треба стільки подробиць опрацювати. Що я не продаш? Маю всього потроху. Давай. О, та я їй можу продати багато чого. У неї грошей мало, правда. Може, цікаве в неї є. Таке. Взагалі якась бідненька. Удачі. Wait. I know you. Так, добре, в мене є ключ. Виявляється, не дарма я його вкрав. Зекономив собі час. Так, тихенько, помаленьку тепер. Оп. Непогано у вас тут. Тобто місце стоїть не тільки на якійсь арці ненадійній, воно ще й стоїть на якійсь печері здоровенній. Ну, геніально просто. Ті, хто будував Solitude, закладав його, просто геній. О, вони розійшлися, окей. А той думав вже гаплик. Зараз ще застрягне. Тихо. Не голосуй. О, Владислав. Так, сподіваюсь, мене не побачите, тому що охорони багато. А бажано, щоб взагалі не знали, що я тут бував. В ідеалі. Мінус товар. Тихо, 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 ти що? Зовсім офігів чи як. Ай, куди ж ти йдеш? Ну, добре, і так багатий. Не буду нічого красти. Тільки час витрачу. Дарма. І застряг. Так, добре, це не просто. По ідеї, можуть побачити мене. Так, тихенько.
Тобто я так обійшов. Ти дебіл, куди йдеш? Ще й гра лагає, пише, що мене побачили, хоча мене не побачили. Якби мене побачили, вже був би крик якийсь. Бійка. Гвалт. Секундочку, хай відійде. Не хочу йому прямо в задницю зайти із дверей. Так, де він є? Кудись телепортувався? Three beers down, the orcs did frown and bid the elf goodbye. But none could know was not for show, and someone had to die. Це, до речі, бандити вже. Їх може повбивати, там якийсь плаває, я бачу. Чи робити нічого. Ну, це, здається, не проблема, вони сліпі. Більш-менш. Так, а як цього халамидника обійти? У мене є отрута якась з собою. Паралізуюча. Та бляха. Це його не вб'є взагалі. Пропоную взяти магію. Оманювання і примирення. Во. Is someone there? Hey, I didn't ask you to magic me. Сподіваюся, він забуде про мене при цьому. Тихо, тихо, не іди нахер, іди сюди. Бля. Must be my imagination. Must be. А коли я плаваю, мене гарно видно, ні? Цікаво. Де ще собака гавкає. Та перевіримо, може щось хоче, може їсти. Собака, ти агресивна до мене, ні? Та, мабуть, ні. Мирна собака. Здається. Ага, і накраз я вийшов. Ну, щоб було, вочевидь. Дурна псина. Дурна. Тихенько, помаленьку. Що це ще за пастка така? Сподіваюся, не спрацює, тому що часом спрацьовують пастки чомусь. Такі. Is someone there? Ефект, я бачу, довго працює. А та друга досі зачарована. Її з минулого разу. Ну, по факту, мене так ніхто не побачив, окрім собаки. Але собака дурна, вони подумають, що вона чисто гавкає і все. Так, а тут як бути?
Тут уже доведеться, мабуть, чик-чирикнути когось заточкою. Не тягнеться, скотина важка. Так. Лобуряка. Так, а де ще один? Вон ти де. Орк. Ага, і лучниця. Ну, буду цим доброзичливим. Що скажеш? Гаразд, не треба гарячкувати. Усе не так погано, як здається. Я збирався розказати Мерсеру чесно. Будь ласка, він мене вб'є. Мерсеру не обов'язково знати. Бачу, ти хочеш діяти помірковано. Можливо, я помилився в тобі. Ім'я купця Карлія. Карлая. Карлая? Чомусь у мене в голові Карлія. Карлія. Ну так, здається, англійською пишеться так. Окей, неважливо. Ти назвав ім'я так, наче я маю знати його. Мерсер ніколи не розказував про неї? Карлая – це злодійка, що винна у смерті попереднішого очільника спілки. Гала. Тепер вона хоче вбити Мерсера. А ти їй допомагаєш. Допомагаю? Ні, слухай, я навіть не знав, що то Карлая, поки вона не зв'язалася зі мною. Будь ласка, повір мені. Де Карлая тепер? Не знаю. Коли я спитав, де вона буде, вона лише промерчала, де почався кінець. Ось, візьми як доказ угоду про купівлю золотого ясяйного маєтку. І перекажи Мерсеру, що для нього я коштую дорожчим живим. Дивись, я тобі дав шанс. Ти не скористалася. Тупа. Вона тупа. Була. Тан-тан-тан. You needed to know more? Я розумів. Я залишаю угоду собі, маю щось проти? Яку угоду? Я ж її просто забираю, хіба ні? Він же не проти. Вважай це подарунком за твою мовчанку. Хай там яка, цей папірець лише задає мені клопоту. Карлая не захотіла взяти угоду, вона хотіла отримати купівлю в таємниці. Ладно. А це як відчиняється? Просто відчиняється. А не хочу, відчепись. Так, добре. Погнали. Хоча як погнали, давай спершу бандити захеречимо. І тут сам? Можливо. Вони з кимось б'ються. Та ти офігів, чорт, мене побачив сракою. Ладно, я його вбив. Хто стріляє? Це в мене стріляють? Бляха, це не те. Ладно. Це дракона покликав, так? Так, справа зроблена, квест здам потім. Я думаю, сюди ще прийду в це місце.
Ой. Здається, хтось... Та тут якийсь прохідний двір. Хто кого знову вбиває? Знову новачки нашої гільдії, херечі. Чи як? Не розумію. Ой, та пофіг. Когось знову вбивають. Це нормальна картина в цьому місці. Абсолютно звично. Enough. Хтось здається. Трин. You're pretty tough. I respect that. Bringing in a lot of coin for the guild. Making us look good too. О, нахвалюй мене. Yeah, I guess Не треба мене нахвалювати, я так себе добре знаю, який я крутий. Всі знають, що я крутий. Всі. Нагадувати про це не треба. Голумбай казав якісь відомості про покупця. Він сказав, що золотоосяйний маєток придбала Карлая. Ні, не може бути. Я не чув цього імені десятиріччя. А, дуже неприємна звістка. Я сподівався, що наші з нею шляхи ніколи не перетнуться. Так, Голумбай також сказав, що вона вбивця. Карлая знищила все, чим дорожила спілка. Вона холоднокровно вбила мого попередника і зрадила спілку. Довідавшись, що вона скоїла, ми продовж місяців намагалися вистежити її, але вона просто щезла. Чому вона повернулася? Ми з Карлаєю були наче напарники, разом ходили на кожне пограбування, прикривали одне одного. If she kills me, there'll be no one left that could possibly catch her. If only we knew where she was. There's only one place that could be. The place where she murdered Gallus. A ruin called Snowvale Sanctum. We have to go out there before she disappears again. Так, добре, далі читати не буду, тому що вже тяжко. Так, ми... Yes, I'm going with you, and together we're going to kill her. Here's your payment for solitude. Prepare yourself and meet me at the ruins as soon as you can. We can't let her slip through our fingers. Ладно, ходімо. Бриньольф, сидиш? Sorry, lad. I've got important things to do. We'll speak another time. Так, справа тебе важлива, звісно. Це ж каналізація, мабуть, так? Ну, мабуть, йому нормально. Чо б і ні. Так, куди нам треба йти? Секунду. Добре, підемо з Вінтерхолду. Місто, де мене знають, так? Dragonborn. I know you're kind, always sneaking about. Ну так, мене тут знають усі. Хоча я розраховував почути... типу... Що за... Бля... Це так кріпово, як наче якась чорна діра. Це баг чи це фіча? Я не розумію. Схоже, космос прийшов до нас в гості. От воно тобі треба, скажи, сніжний бедмедик. Херня кудлата. Так, козел, лови. Не зловив.
Якщо стріляти при цьому йти вліво або вправо, стріла, здається, якась кручена виходить. Упс. Вибачаю, це було сповіщення про завантаження гри. Стімовське нове. Вони Steam оновили, там інтерфейс. І звуки. Хоча, може, ви цього не чули. Вовчику, йди нахер, наїж козлика. Ти якийсь дурниця, вовк, суперився якось чорта. А, ти як вижив, скотина? Ладно, хай їсть. Не їсть. Козла вбив, але не з'їсть. Дивний вовчик. Дивний Володимир, дивний. Так, а ви хто? Наче квартові? А, у вас махач. Перестрілочка, так? Навіть цікаво, хто кого. До речі, за битвою лучників цікавіше спостерігати, ніж за мечниками чомусь. Там ще привид літає, води морозний. Почалася якась вакханалія. Так. Угу. А подякувати, ні? Ну і мудаки. Я так-то старався. Ману спалював свою. Із жирових запасів. Тан-тан-тан-тан. Та-та-та, планета гігантська. Зникла вже. До речі, в мене якраз сьогодні такий місяць повний на вулиці. Прям повний, такий величенький більш-менш. А, здорово. Good. You're finally here. I've scouted the ruins and I'm certain Carlia is still inside. No, I found her horse. Don't worry, I've taken care of it. She won't be using it to escape. Let's get moving. I want to catch her inside while she's distracted. Take the lead. Сподіваюсь, ти не вбив коня. А це я маю вести вперед? I'm sorry, I was under the impression I was in charge. You're leading and I'm following. Does that seem clear to you? Ладно. Just make certain you keep your eyes open. Carlia is as sharp as a blade. The last thing I need is you blundering into a trap and warning her that we're here. Так, як загинув Гал? 25 years ago, I was standing outside these very same ruins. Gallus told me to meet here, but he wouldn't say why. When I arrived, Gallus stepped from the shadows. Before he uttered a sound, an arrow pierced his throat. Before I could even draw my blade, her second arrow found its mark in my chest. Отже, Карлая самотужки впоралася з вами обома. Carlia was a master marksman, and her greatest weapon was the element of surprise. I was lucky. She missed my heart by mere inches. I staggered away from the ruins and my vision began to blur. It's then that I realized the bitch had poisoned her arrows. Так, а що Гал? The last thing I saw was Carlia dumping his body into an opening atop the ruins. An unceremonious end for a remarkable man.
To this day, I've regretted allowing her to escape, even if it meant I had died trying. I owed Gallus that much. Так, розкажи про Карлаю. She was a stubborn Dunmer. Данмерка. Always had to do everything her way. But she was also the best, bringing in more coin a month than some thieves heist in a year. Gallus trusted her too much and let her get too close. If you want to call it that, yes. Me? I think she was softening him for the kill. Gallus would call her his little nightingale. He was absolutely smitten by her. Так, чому вона його вбила? Greed? Jealousy? Spite? Who can say what drove her to such an iniquitous act? One thing's certain, I intend to find out before she draws her last breath. Так, вбивство – це справа темного братства, хіба ні? I have a long-standing arrangement with the Dark Brotherhood. If I need someone in the guild taken care of, we do it ourselves. We both agree it's best to keep these matters in-house. Ладно. Keep your eyes open and your mouth shut. Так, а це вже поганий знак. А? Мудило, у тебе ключ є? Нічого, я зачекаю. Давай, давай. They say that these ancient Nordic burial mounds are sometimes impenetrable. This one doesn't look too difficult. Quite simple, really. I don't know what the fuss is about these locks. All it takes is a bit of know-how and a lot of skill. That should do it. After you... Окей, відімкнулося. Так, казав пастки, так? Ну, дивимось під ноги, значить. Stench in here. This place smells of death. Be on your guard. Раугр, так? Куди ж без них? Ну, схоже, вона їх повбивала, тому... Pull the chain over there and watch out for the spikes. Looks like Carlia reset all of the traps. Ідіот. На словах ти глава гільдії, а на ділі ти Рошмандовка Рифтена, ясно? Та, тут ще жив'є, бачу, є. Ну, не проблема, мабуть, для нас, скілових магів. Навпеніс. Бляха, живуча скотина. Your blood will adorn my blade. Ти що, вампір? Hardly a challenge. Наче не вампір. А хп з них висмоктує. А ну. Є, лахшара. Як він став главою взагалі? Це ж жах. Your death will be my triumph. That wasn't a fight, it was an execution. З іншого боку, у нього став прокачаний, раз його не бачить. There's two more of them ahead. Він про що взагалі? Про пастка? Чи про зомбарів? Something's near. Making this too easy.
Так, а це як відчиняється? Ага, бачу як. Добре. Тихо, тихо, песик, песику. Песик-телесик. That was hardly worth my time. Something's near. А твою ж мать! Який хер таки живучий? Хоча, мабуть, тому що в мене не прокачаний ця магія. Варто було прокачувати. Потім, здається, якщо я стріляю з нього, то це не прокачує уміння цієї магії. Лише коли викликаю, по ідеї. Цікаво, чи буде якомусь TESV в майбутньому сенс стріляти в голову ворогам. До речі, чув новину, що... Як новину? Інсайт. Нахрюк, скажем так. А про те, що... Ніфіга собі. Купа. Oblivion. Ну, з Сувої. 4-ту частину. Роблять ремейк. Така от інформація є. Було б непогано, тому що Oblivion він такий якийсь дубовий і неприємний геймплейно, що йому якраз таки ремейк треба. Кораблик. Обличчя мудака. Та нічого не хочу, відчепись. Ти що, пуп землі? Пацючок? Чомусь у щурів місцевих лапи, наче якісь курячі. На вигляд, пташині. Я б навіть сказав. А ще подобається, що стріли, здається, безкінечні. Ну як, вони не закінчуються, але потім знову поновлюються. Мої не використовуються з інвентаря. What is it? Ти про що? Ходімо. Жолуді ростуть. Who's there? Making this too easy. Я так бачу, був би сенс просто тихо пройти повз них та й все. So ends the lesson. Who's there? Ну він непогано танкує, цей чувак. Так, а ти ще звідки взявся? Так, капець вас тут багато. Мужики, майте совість. Що не спиться? І крім одні ці круті мужики. Рогаті.
legions like you. Your end is near. Фу. That wasn't a fight. It was an Ну і духотні ми, execution. пацани. Духотні. Хе-хе. Піньята. Цікаво, до речі, що буде, якщо я... Ну, типу, я влучаю, здається, в нього. Ну так. We're on the right track. She's been through here as well. А де вона ще могла побувати? Це ж коридор прямий по факту. That door up ahead looks perfect for hiding an ambush. Be ready. Як скажеш. Тихо, чую матюк. Матюк сили. Ось де він. Цими словами дракони колись матюкалися. Роззброєння. Мабуть, корисно. А в мене є? В мене ж немає. It's the famous Nordic puzzle doors. How quaint. Without the matching claw, they're normally impossible to open. Since I'm certain Carlia already did away with it, we're on our own. Fortunately, these doors have a weakness if you know how to exploit it. Quite simple, really. Ну так навчи мене. Carlia is close, I'm certain. Now let's get moving. Must you keep stopping? Do you honestly think your arrow will reach me before my blade finds your heart? Give me a reason to try. You're a clever girl, Carlia. Buying Golden Glow Estate and funding Honningbrew Meadery was inspired. To ensure an enemy's defeat, you must first undermine his allies. It was the first lesson Gallus taught us. You always were a quick study. Not quick enough, otherwise Gallus would still be alive. Gallus had his wealth and he had you. All he had to do was look the other way. Did you forget the oath we took as nightingales? Did you expect him to simply ignore your methods? Enough of this mindless banter. Come, Carlia. It's time for you and Gallus to become reunited. I'm no fool, Mercer. Crossing blades with you would be a death sentence. But I can promise the next time we meet, it will be your undoing. How interesting. It appears Gallus's history has repeated itself. Carlia has provided me the means to be rid of you, and this ancient tomb becomes your final resting place. But do you know what intrigues me the most? The fact that this was all possible because of you. Farewell. I'll be certain to give Brynjolf your regards. Ну, привіт. Easy. Easy. Don't get up so quickly.
How are you feeling? Чекай, ти вистрелила в мене. No, I saved your life. My arrow was tipped with a unique paralytic poison. It slowed your heart and kept you from bleeding out. Had I intended to kill you, we wouldn't be having this conversation. Навіщо рятувати мене? My original intention was to use that arrow on Mercer, but I never had a clear shot. I made a split-second decision to get you out of the way, and it prevented your death. Ну тоді я в боргу перед тобою. More than you'll ever realize. The poison on that arrow took me a year to perfect. I only had enough for a single shot. All I had hoped was to capture Mercer alive. Навіщо брати його живим? Mercer must be brought before the guild to answer for what he's done. He needs to pay for Gallus's murder. Як ти тепер це доведеш? My purpose in using Snowvale Sanctum to ambush Mercer wasn't simply for irony's sake. Before both of you arrived, I recovered a journal from Gallus's remains. I suspect the information we need is written inside. Так, і що там написано? I wish I knew. The journal is written in some sort of language I've never seen before. Можливо, хтось зможе перекласти його. Enther. Gallus's friend at the College of Winterhold. Of course. The only outsider Gallus trusted with the knowledge of his Nightingale identity. Знову це слово Соловей. There were three of us. Myself, Gallus, and Mercer. We were an anonymous splinter of the Thieves Guild in Riften. Perhaps I'll tell you more about it later. Right now, you need to head for Winterhold with the journal and get the translation. Here, take these as well. They may prove useful for your journey. Так, розкажи про Гала. He was a scholar, a master thief and a natural leader. Everyone respected him and followed him without question. It was Gallus who inducted me into the Nightingales and honed my skills to a razor-sharp point. I owe everything to him. We were very close. Ви були коханцями? Gallus once said he felt comfortable around me, able to let his guard down. I can't help but think that I'm responsible for what happened to him. Це сумно. Чому не вбила? Ну, ясно чому. Remember, speak only to Enther. Trust no one else. Цього чувака, ну, я там, по ідеї, всіх маю знати. А оцей кінь, так? Шкода коника. Все ж таки, колегія Інтерхолу — це моя колегія. І хто там посмів бути при цьому ще й злодієм? Треба його звільнити із колегії. Нам таких там не треба. Так, до речі, про квест. Чому він не активувався автоматично? Так. Поділки. Стоїш? Ну стій. Така твоя робота. Ех, мій коник. Вітаю, шановні мужики. Не лекар. Just glad all that business with Malin is over with. What did you need? All Нічого. right, then. Come on in. We got warm food, warm drinks, and Ага, це ти, халамидник, лісовий ельф. Ентир. Yes, what is it? Мене прислала Карлая. Carlia? Then she's finally found it. Do you have Gallus's journal? Mm-hmm. A problem? Let me see it. No, this is just like Gallus. A dear friend, but always too clever for his own good. He's written all of the text in the Falmer language. Можеш перекласти? No. However, I know someone who might. The court wizard of Markarth, Calselmo.
may have the materials you need to get this journal translated. A word of warning. Calselmo is a fierce guardian of his research. Getting the information won't be easy. Думаю, не проблема, я вже йому допомагав, він мене знає. Ми з ним майже друзі. Що саме становлять собою фалмери? In the time before man, they were known as the Snow Elves. They lived in the sunlight and had a very prosperous society. Отже, вони були подібними до твого народу. Yes, I would say their culture quite possibly rivaled our own. Чому вони опинилися під землею? The Nords went to war with the Falmer in the First Era. Killed them by the thousands to drive them from their snowy homeland. The Falmer retreated underground and forged an uneasy alliance with the dwarves who ended up betraying them. This betrayal made them what they are now, horrible, blind monstrosities with a burning hatred of any but their own kind. Схоже, ти їх зневажаєш. Why shouldn't I? The Falmer have killed more than a fair share of my acquaintances. They're animals. They show absolutely no pity or remorse. If you wish to learn more about them, you're welcome to my tome on the subject. Should be on my table. Та, обійдемось. Щось про Гала скажеш? He was a dear friend of mine, and a surprisingly astute pupil of academia. I was devastated when he was killed. I suppose that risk always coexisted with his line of work. I just never thought his luck would run out. Він учився в колегії, проте вибрав другий шлях. Чому? For the thrill, of course. He was quite clear that he felt more in his element climbing through a window rather than hunched over a dusty tome. Як ви познайомились? Yes, quite an amusing anecdote, actually. I caught him trying to break into my laboratory. I was about to show him the error of his ways when he made a curiously astute comment about my research notes. I was astounded, and in turn it led to a conversation. Who would have imagined it would lead to such a strong friendship? Calselmo is stubborn as a mule. Be careful when you speak to him. Як мул, так? Чомусь переклали як віслюк. Це ж не одне й те ж саме. Ну, типу, схоже сильно, звісно, але... Так, погнали. Це нам маркер треба. Минулого разу ми тут ледь не вбили, здається. Тому що хотіли посадити в в'язницю. Ну, посадили по факту. Але я сам був не проти. I'd be a lot warmer and a lot happier with a belly full of mead. Так, сходи, випий. Хто заважає? Кансельмо. Твою перетвою. Гарна статуя. А це такі статуї краще, ніж ваші ці анімешні фігурки. Убогі. Кансельмо. Look, I'm very busy, so this... Good to see Skyrim still has such fine people. You give an old man hope. Ну от, він мені радий. Мені сказали, що ти знавець стародавніх фалмерів. Then you were well informed. I am at this very moment on the cusp of completing my magnum opus on the subject. I'm calling it Calselmo's Guide to the Falmer Tongue. It will revolutionize the way we understand those ancient beings. А можна мені знайомитись з твоєю працею? Preposterous. That research represents years of personal toil in some of the most dangerous Dwemer ruins in Skyrim. You must be mad to think I'd allow anyone to see it before it's completed. Навіть попри моє вбивство того павука. I've already provided you a key to the museum. You should consider it an honor if you are allowed to browse my collection. I'm sorry, but that's as far as my generosity extends. А чому не можемо сказати, типу, у мене є текст, який треба перекласти, і він фалмерською? Може, він би тоді погодився, можливо?
Так, давай це приберемо поки що. Не заважало. You here to see the Jarl. No sudden moves, Та understand? нахер мені ваш ярл треба, я навіть його в очі ніколи не бачив. І бачити не хочу. Так, музей, так? Давай поглянемо. What a waste. There must be a dozen men up there. Yeah. Calselmo called in his entire expedition team. Said he needed every man he could get to protect his research. Better them than us. We lost 3 good men to the traps up there. And for what? Just to see another damn spider clanking around? Ну, музей, як музей прикольний, звісно, але для мене, як людина, яка облазила всі підземелля Девемерські в тому числі, то нічого цікавого не бачу. Лабораторія Кансельмо. Просто керування павуком. Давай поглянемо. Це тобою керування, ну? Ага. І що він вміє робити? Я можу його з собою забрати? Ой. Сюди нам не можна. Очевидь. Ей. Ей, дурний павук. You can't hide from me. I knew I'd find you. Fight? What do you think this is? Another trap, most likely. Things are dangerous. 3 of the guards died when the What was that? Та як ви бісите мене? I knew I'd find you. Burn the vampire! Вампір? Вони знають, що я вампір? Та чого? А як? Не розумію. Якось дізналася. Where'd you go? Is someone there? Може тому, що в мене гарні очі? Очевидь так, очі гарні. Як не як, деякі. Ну, це було не дуже просто, але я, здається, зміг. Я вийшов на якийсь балкон. Вежа Кансельмо. А, ви не маєте речей, потрібних для копіювання запису. Яких таких речей?
Як... Давай поглянемо. Неясно. А, я пригадав. Треба оце і вугілля, здається. Всі, може, треба більше? Чи цього вистачить, можливо? Давай перевіримо. Отак, вийшло. Yes, I'm positive I heard something. All right. If there is a thief, he won't leave this tower alive. But shouldn't we inform Master Calselmo? I'll deal with my uncle. Just go. Scour this place from top to bottom. Ну-ну, а я вже пішов. Тому у вас нічого... Куди я вийшов взагалі? Де я є? Щось не зрозумів. А, ні, окей, правильно. Як тут вийти взагалі? А тут невидима стіна? Я не вийду. Вочевидь так. Добре, погнали. Це нам куди треба? До того чувака, здається, так? В таверну. Звідси не можна, так, твою ж. 20 тисяч з лабораторії, потім в музей. Ну, музей, здається, мене бити не будуть, тому все окей. Дивно. Десь гра зламалася. Знову. Якщо чесно, я вже почав забувати дорогу. Куди я тепер маю йти? Ну, сподіваюся, я брав правильний шлях. Взагалі так, але... Ой, та ну вас баню. Швидкі ноги... не бояться. Так, павучка захарячили вже, до речі. Все? Ви не злі, ні? You should see that orc over in Understone Keep. Have him forge you some new armor. Краще, ніж я сам, ніхто не викує, ясно? Здається. Давно цією справою не займався, насправді. Та й що виковувати, то... По факту, ковальство — це вже безкорисна штука для мене. Хоча з іншого боку, ні. Якщо я отримую десь якісь лати, треба буде їх прокачати. Так, сюди. Now here's a man I'm glad to see. Let me know if you need anything, or take a seat by the fire and I'll send someone over. Він сидить у підвалі? Чому? А, ясно. Чому? Was there something else? От, я приніс. I suppose it would be inappropriate of me to ask how you obtained this, so I simply won't. A rubbing, eh?
Odd. I expected notes. Довго розповідати. I understand. Now, let me take a good look at this. Over here, please. This is intriguing, but highly disturbing. It appears that Gallus had suspicions about Mercer Frey's allegiance to the Guild for months. Gallus had begun to uncover what he calls an unduly lavish lifestyle replete with spending vast amounts of gold on personal pleasures. Does the journal say where this wealth came from? Yes, Gallus seems certain that Mercer had been removing funds from the Guild's treasury without anyone's knowledge. Anything else, Enther? Anything about the Nightingales? Yes, here it is. The last few pages seem to describe the failure of the Nightingales, although it doesn't go into great detail. Gallus also repeatedly mentions his strong belief that Mercer desecrated something known as the Twilight Sepulchre. Shadows preserve us, so it's true. I'm not familiar with the Twilight Sepulchre. What is it? What's Mercer Frey done? I'm sorry, Enther. I can't say. All that matters is we deliver your translation to the Guild immediately. Farewell, Enther. Words can't express. It's all right, Carlia. You don't have to say a word. У неї такий голос приємний. Listen, all I want is the truth to be revealed to the Guild. They respected Carlia, and she deserves better. Do whatever you can, and I'd consider it a personal favor. Ладно, дякую. If trying to rid yourself of stolen goods becomes a burden and you find yourself in Winterhold, visit me at the college. I've been known to handle items of questionable interest from time to time, and I'll see what I can do. Ти ж в курсі, що я головний в колегії, ні? If you have further need of me, you can find me in the college. We must hasten to Riften before Mercer can do any more damage to the Guild. Так, у Галовому щоденнику згадується сутінкова усипальня. You've come this far, so I see no harm in concealing it any longer. The Twilight Sepulchre is the temple to Nocturnal. It's what the Nightingales are sworn to protect with their lives. А чому усипальня треба захищати так ретельно? Everything that represents Nocturnal's influence is contained within the walls of the Sepulchre. Now it seems Mercer's broken his oath with Nocturnal and defiled the very thing he swore to protect. Злодії та храми, якось це не в'яжеться. I felt the same way when Gallus first revealed these things to me. I think given time you'll understand what I mean. А хай буде менше таємниць, щоб мені було зрозуміліше. As a Nightingale, I've been sworn to secrecy regarding the Sepulchre. I know the Guild doesn't do much to foster faith, but I'm going to have to ask that you continue to trust me. Okay. I'll make for Riften and scout the situation. See if I can discover what Mercer's up to. When you're ready, meet me at the Ragged Flagon. In the meantime, I wanted you to have this. It belonged to Gallus, but given the circumstances, I think he'd approve. Я використаюся з користю. Якщо це меч нормальний, звісно. If the Guild isn't willing to listen to reason, you might have to. Taking me up on my offer, eh? Good. Так, давай поглянемо, що зброя. 42 дамага. Ну, зачарування не супер, звісно. На вид гарненький. Згодиться. Так, а ти хто? Ти тут живеш? Добре, я перший вийду. А раз ви такі джентльмени. Ей. Такі, вочевидь, не джентльмени. Taking me up on my offer, The mages eh? don't let us go in the college. They said it's not safe in there. Asser says his Дівчинко, відвали.
Бо я буваю дуже агресивний. Як чорт. Ясно? Там попереду ще якась шахта є. Може заїхати. Так, ти хто? А, це кущ. Я, мабуть, уже до тобі сонний, що я всяке бачу. Дивне. Ох, орк, який ти живучий, скотина. Так, кобилко. Дай злізу. Кобилко, йди нахер, кажу. От і все. Далеко не рвалося. Просто орк. Чого хотіла, не ясно. Просто взяла і напала. Без причин. Де ця шахта є взагалі? Свистаюча копальня. Давай заглянемо. Ти бандит? Торгар. Mining is hard work, but we pay a fair price for any ore you dig up. Ага. Don't like those eyes you got. There's a bad hunger to them. Я зрозумів. Тут робити нічого. Це просто шахта. Навіть не зайнята бандитами. Печера заберігається солдатами, то не дивно. Баднір. Thorgar says we'll find rocks soon. The kind worth gold. Якщо спати весь час, то не натрапити. Берись за роботу. А то 3 мужика в шахті, з них працює лише 1. Куди ж це годиться? Вітаю. Херова у тебе робота. В такому місці патрулювати. How can I help you? Lightly armored means light on your feet. Smart. Так, розумно. Very, very smart. Знову мого колегу херячить. Та херячить. Мені яка різниця. Проблеми не мої. Взагалі дивно, що є якась форма своя є, гільдійська. По ній же мене б уже вбили б на вулицях міста. Здорово. I'm glad you're here. I think some of these people are beginning to suspect who I am. Are you ready to face the guild? Ходімо. Keep your eyes open. I'm not sure what to expect when we enter the system. Погнали. Ні, голос у неї крутий. Підходящий. Ти нічого не бачив, ясно?
Зараз ще її зарубають і мене за компанію. Було б неприємно. You better have a damn good reason to be here with that murderer. Please, lower your weapons so we can speak. I have proof that you've all been misled. No tricks, Carlia, or I'll cut you down where you stand. Now what's this so-called proof you speak of? I have Gallus's journal. I think you'll find its contents disturbing. Let me see. No, it can't be. This can't be true. I've known Mercer too long. It's true, Brynjolf. Every word. Mercer's been stealing from the guild for years, right under your noses. There's only one way to find out if what the lass says is true. Delvin, I'll need you to open the vault. Wait just a blessed moment, Bryn. What's in that book? What did it say? It says Mercer's been stealing from our vault for years. Gallus was looking into it before he was murdered. How can Mercer open up a vault that needs 2 keys? It's impossible. Could he pick his way in? That door has the best puzzle locks money can buy. There's no way it can be picked open. He didn't need to pick the lock. What's she on about? Use your key on the vault, Delvin. We'll open it up and find out the truth. Прикинь, записник – це достатній доказ, виявляється. I've used my key, but the vault's still locked up tighter than a drum. Now use yours. By the 8. It's gone. Everything's gone. Get in here, all of you. Ну так. Справа у вас херово йдуть. The jewels. It's all gone. That son of a bitch. I'll kill him. Vex, put it away, right now. We can't afford to lose our heads. We need to calm down and focus. Do what he says, Vex. This ain't helping right now. Fine. We do it your way. For now. Delvin, Vex, watch the flagon. If you see Mercer, come tell me right away. Brynjolf, eh? Let me guess. He just plucked you off the street and dropped you into the thick of things without telling you which way is up. Am I right? Look, before I help you track Mercer down, I need to know what you learned from Carlia. I mean, everything. Ну, прям все сказати я не можу. Це секрет. Гала вбив Мерсер, а не Карлая. I feared that was the case. From that last entry in Gallus's diary, it looks like he was getting close to exposing Mercer to the guild. Anything else? Карлая купила затайсений маєток. Trying to make Mercer look bad in front of Maven, eh? Clever lass. Was there anything else? Та... Ей, гра! Ну припини, це ж секрет. Ну добре, Гал, Карлая і Мерсер були солов'ями. What? Nightingales? But I always assumed they were just a tale. A way to keep the young footpads in line. Was there anything else she told you? Це все. Then I have an important task for you. I need you to break into Mercer's home and search for anything that could tell us where he's gone. У нього є будинок? Aye. A gift from the Blackbriars after they kicked the previous family out. Place called Riftweald Manor. He never stays there, just pays for the upkeep on it. Hired some lout by the name of Vold to guard the place. Я це владнаю. Be careful, lad. This is the last place in Skyrim I'd ever want to send you. Just find a way in, get the information and leave. And you have permission to kill anyone that stands in your way. Як туди потрапити взагалі? Good question. I've only set foot inside a few times myself, and that was in Mercer's company. If you can get past his trained watchdog, I think your best bet might be the ramp to the second-floor balcony in his backyard.
Так, гадаю, доступитись до помосту буде нелегко. No. It's some sort of crazy contraption Mercer commissioned for quick escapes. I'd wager a well-placed shot at the ramp's mechanism would lower it in a hurry. А що він украв? Better question would be, what did he leave? Mercer took everything. Even all of our plans are gone. Які плани? Before Mercer took over, Gallus started collecting every bit of material he could on locations the Guild could heist. Museums, keeps, estates, you name it. By the time Mercer took over the Guild, we must have had a few dozen. Як він зміг самотужки відчинити двері сховища? По-перше, а по-друге, як він це все виніс? I don't have a clue. That door is impenetrable. Without 2 keys, it's impossible to open. I have a key, Delvin has a key, and Mercer has a key. That's it. There are no other copies. А ти казав про наглядача? That'd be Vald. A real piece of work, that one. Mercer's holding something over his head, keeping him loyal. Talk to Vex. She used to know him very well, if you catch my meaning. Careful at Mercer's place. I don't want to lose anyone else to that madman. Типу коханці, можливо. Може буде можливість його не вбивати. Before we begin, I want to make 2 things perfectly clear. 1, I'm the best infiltrator this rat hole of a guild's got. So if you think you're here to replace me, you're dead wrong. And 2, you follow my lead and do exactly as I say. No questions, no excuses. Відчепись. Now you I like. I've been getting sick of the pushovers that usually walk in here. I think you and I are gonna get along just fine. Now it's time to get your feet wet, and I don't want to waste a lot of time talking about anything but business. Про яку справу мова йде? I'm not gonna sugarcoat it for you. We're in a bad way down here. Who knows? Old Delvin thinks it's some kind of curse. I think he's crazy. If you want my opinion, I'd say it's just plain old bad luck. То що можна вдіяти? You can get out there and start making a name for us again. Make them start fearing us like they did long ago. And while you're at it, make a little bit of coin on the side. Not a bad deal, eh? Так, це незвичайний самоцвіт чогось вартий. Це, мабуть, про ті, які я збирав по всьому Скайриму. Been a while since I've seen one of those. What you've got there is a stone of Baron Zaya. Він щось вартий? Not like that, it isn't. The stone was pried off of Baron Zaya's ceremonial crown by a thief in order to cover his tracks. А скільки їх загалом? I think there were 24 in all. Most people keep them as a curiosity. Some of the guild members have tried to locate them over the years, but they haven't been successful. Well, until now. Ти його купиш? Look, I only buy things I can turn around quickly for a profit. And no one wants these stones unless they have the whole set. Tell you what, if you find the rest of them, talk to me again. Otherwise, keep it. Maybe it'll bring you luck. А, має тільки 14, треба ще 10 штук знайти. І де ж їх шукати? Так, прийняв сказати, маєш відомості про Вальда. That pig? Oh, I have info on him. More than you care to know. Ні, видно таке не коханці. Я хочу заприятелювати з ними. Vald? Good side? Think you have the wrong person. The only thing Vald understands is gold. A man after my own heart. Sure, but he'll ask for a whole lot. I mean, you are asking him to betray Mercer Frey. Your best bet would be to erase his debt with Maven Blackbriar. If you talk to her, she might be able to give you the details. Of course, you could just run him through and take what you need off his corpse. I could care less. While you're in there, help yourself to Ясно, ми anything його that floats заріжемо, there. тому що це безкоштовно. Ще борги віддавати, ще тій скотині. Мавен.
Чи Майвен, я забув вже навіть, як її звуть. I dare Mercer to come back here. I dare Mercer to come back here. He sets one foot in the cistern and I'll cut it off. Ходімки. Кудись сюди. Так, а зараз треба там вислідити щось. Ага, де лук? Ото туди? Ну так. А як зайти? Зрозумів. Ой, йди ти нахер, ясно? Ясно, не йди. Вітаю, пане солдат, я цей. Приколіст, очевидь. О, тут якось може зайти, по ідеї. Давай якось спробую. Ні, тут теж зачинено. Хоча, по ідеї, можна якось ось так і отак. Чисто на скілі. Лой. А ти все. Дострибався. Ну, давай на другий поверх. Я ж не дарма ту штуку опускав. Знову дощ пішов. Ох, мені цей дощ. Так, а ти хто ще такий? Бандит, ясно. Бандитів вбиваємо. І совість нас не мучить. От взагалі. Хата якась така велика, але дошки оці криві, гарбаті. О! Я б собі таку не купив. До речі, цей камінчик дорогоцінний може бути в нього тут. Треба оглянутись. Може знайду. Так, стоп. А куди це я заперся? І навіщо саме головне? Це десь наді мною чи піді мною? О, бляха. Так, ладно, давайте є. Чотирити. Де ця магія взагалі є? Ти поглянь. Як цікаво вийшло. Якісь пастки для невдах. Я ще зачепив? Можливо, була розтяжка?
яку я не помітив. Ну, Мерсер, тепер я тебе це вкраду. Поверну ці скарби гільдії. Або собі в кишеню. Children. Якийсь іменний меч. Плани Мерсера. О, це ж цей Сірий Лис. Я про нього знаю. Дуже дякую. Не знаю, як тобі вдалося заволодіти тією річчю, про яку ми говорили, але я дуже і дуже задоволений. Думав, ти просто зачекаєш, поки її перевозитимуть від непривітного замку до кінцевого місця призначення. Але мені розповіли, що вона зникла прямо з їхньої зброярні. Хотів би я знати, як ти спромігся прошмигнути повз охоронців, обійти грати, відімкнути двері зброярні та зламати двемирську скриню, замкнену на замок загадку. Якось навчиш мене цієї маленької хитрості. Твоя частка лежить у звичайному місці, а скоро для тебе може з'явитися ще одна робота. Р. М. Хто такий? Р. Р. Хто може бути на Р? Р. Ну це не Мавен. Прикольно я вийшов. Бляха, я тепер не засну, поки не придумаю, хто такий Р. Ти Р? It's one thing to say you've got the skills to be a thief. It's another to actually use them. Бринельф, вітаю. We've scoured the town and I've spoken to every contact we have left. No sign of Mercer. Any luck on your end? Його не було в маєтку, але мені трапилися ось ці плани. Shore's beard. He's going after the eyes of the Falmer? That was Gallus's pet project. If he gets his hands on them, you can be certain he'll be gone for good and set up for life. Тоді ми маємо зупинити його. Agreed. He's taken everything the guild has left, and to go after one of the last greatest heists is just an insult. I've spoken to Carlia and made amends for how the guilds treated her. Now she wishes to speak with both of us. Quickly, we have no time to lose. Until next we meet, lad. Давай. Прямо зараз, тобто, так? Not now, lad. Carlia said it was important. Not now, lad. Carlia said it was important. All your questions will be answered. You just have to trust me. Brynjolf, the time has come to decide Mercer's fate. Until a new guildmaster is chosen, the decision falls to you. Aye, lass. And I've come to a decision. Mercer Frey tried to kill both of you. He betrayed the guild, murdered Gallus, and made us question our future. He needs to die. We have to be very careful, Brynjolf. Mercer is a nightingale, an agent of Nocturnal. And it's all true. Everything I heard in the stories. The Nightingales, their allegiance to Nocturnal, and the Twilight Sepulchre. Yes. That's why we need to prepare ourselves and meet Mercer on equal footing. Just outside of Riften, beyond the southeast gate, is a small path cut up the mountainside. At the end of that path is a clearing and an old standing stone. I'd ask you both to meet me there. Добре. Здається, там уже бував раніше, так? Ну, проходив повз. Interest you in some marksman training. Чувак, я
Про стрільбу знаю настільки багато, що я можу стрільнути з лука і вбити... Щось у моїй сонній башці немає ніяких жартів цікавих. Ну так, здається, там вже бував. Проходив повз. Конику. Та бляха, я ж на ту сторону навіть кручу. Гра. Ой, відпусти. А я вийти не можу. Ладно, конику. Ти тут назавжди, вочевидь. Так близько до міста. А ні, я не тут, здається, був. Щось я провтикав. Наче я десь бачив здоровений такий чорний кубічний камінь. Але це не він. Чимось це місце важливе? This is the headquarters of the Nightingales, cut into the mountainside by the first of our kind. We've come to seek the edge we need to defeat Mercer Frey. Яку перевагу? If you'll follow me, I'll try to explain on the way. Розкажи про Солов'їв. Gallus, Mercer Frey and I were once members of what's known as the Nightingale Trinity. The Trinity disbanded 25 years ago when Mercer Frey betrayed us by slaying Gallus and dumping his body in the ruins of Snowvale Sanctum. Вони належали злодійській спілці? Indirectly. The Trinity is usually selected from the ranks of the Guild, although its existence is a closely guarded secret. The Nightingales protect the Temple of Nocturnal, a place known as the Twilight Sepulchre. Так, хто така Ноктюрнал? She's the mistress of night and darkness, and the patron of every thief in Tamriel. Nocturnal isn't one for worship and reverence. There are no priests and no sermons, no services, and no alms. She influences our luck, and in return, demands payment. You're closer to understanding than you realize. The only difference is she doesn't demand payment in the traditional sense, and sometimes the cost can be quite high. Whether you know it or not, Nocturnal dictates how well we perform as rogues. Again, you have to think differently. Haven't you ever noticed how our luck behaves? Like a novice picking an impossible lock, or a blind man suddenly turning to face you as you reach for his pocket. It's through these subtle means that Nocturnal influences us. Nocturnal's whim is the greatest mystery to everyone. There have been volumes written on the subject. Does she exact payment when we die? When we suffer, does she revel in our misery? No one knows. The return certainly seems worth the risk, though. Так, я стану Солов'єм. It's my hope that you will, yes. This way, please. Ходімо. В таку погоду краще зайти всередину. So this is Nightingale Hall. I heard about this place when I joined the guild, but I never believed it existed. The assumption that the Nightingales were just a myth was seeded within the guild on purpose. It helped divert attention from our true nature. What's wrong, Brynjolf? I can almost hear your brow furrowing. I'm trying to understand why I'm here, lass. I'm no priest, and I'm certainly not religious. Why pick me? This isn't about religion, Brynjolf. It's business. This is Nightingale Hall. You're the first of the uninitiated to set foot inside in over a century. Now,
If you'll both proceed to the armory to don your nightingale armor, we can begin the oath. This is enough to make your head spin, eh? Ну, тут якось закинуто, при цьому вогонь розпалений. Як і завжди. You appear hesitant to don your nightingale armor. What's troubling you? Та нічого. I Просто think we гуляю. should trust the lass and take the deal. Це самі гарні обладунки у цій грі. Насправді, це єдині обладунки, в яких нормальний дизайн. Ну, як із легких, здається. Всі інші прямо у нас із років так 70-х по своєму стилю. Смішні. Смішняві, я навіть сказав би. Так, де воно є? Беззвучно, а це нам треба, тому що мій перк на беззвучну ходьбу чомусь не працює. Ух, який. Сексуальний і небезпечний тепер. Але цей плащ йому б якусь фізику. Але на жіночому тілі він ще кращий, цей костюмчик. Okay, lass, we've got these get-ups on. Now what? Beyond this gate is the first step in becoming a nightingale. Whoa there, lass. I appreciate the armor, but becoming a nightingale? That was never discussed. To hold any hope of defeating Mercer, we must have Nocturnal at our backs. If she's to accept you as one of her own, an arrangement must be struck. What sort of arrangement? I need to know the terms. The terms are quite simple, Brynjolf. Nocturnal will allow you to become a nightingale and use your abilities for whatever you wish. And in return, both in life and in death, you must serve as a guardian of the Twilight Sepulchre. Aye, there's always a catch. But at this point, I suppose there isn't much to lose. If it means the end of Mercer Frey, you can count me in. What about you? Are you ready to transact the oath with Nocturnal? За такий одяг я готовий продати навіть свою душу. Серйозно. Наскільки класний. Good. After I open the gate, please stand on the circle. Time's wasting, and Mercer's still out there. Let's get this show on the road. We'll speak when the oath is complete. Як скажеш. We'll speak when the oath is complete. Та добре, давай вже, ну. I think we should trust the lass and take the deal. Поїхали. Nocturnal. Навіть ім'я таке цікаве. I call upon you, Lady Nocturnal, Queen of Murk and Empress of Shadow. Hear my voice. Ah, Carlia. I was wondering when I'd hear from you again. Lose something, did we? My lady, I've come before you to throw myself upon your mercy and to accept responsibility for my failure. You're already mine, Carlia. Your terms were struck long ago. What could you possibly offer me now? I have two others that wish to transact the oath, to serve you both in life and in death. You surprise me, Carlia. This offer is definitely weighted in my favor. My appetite for Mercer's demise exceeds my craving for wealth, Your Grace. Revenge. How interesting. Very well. The conditions are acceptable. You may proceed. Lady Nocturnal, we accept your terms. We dedicate ourselves to you as both your avengers and your sentinels. We will honor our agreement in this life and the next,
until your conditions have been met. Very well. I name your initiates Nightingale, and I restore your status to the same, Carlyle. And in the future, I'd suggest you refrain from disappointing me again. Це було швидко. Я чомусь думав, що мене буде розпитувати. Ну, богиня. Ну, типу богиня. Вона ж, здається, не богиня. Все ж таки. Now that you've transacted the oath, it's time to reveal the final piece of the puzzle to you. Mercer's true crime. Mercer was able to unlock the guild's vault without 2 keys because of what he stole from the Twilight Sepulchre, the skeleton key. By doing this, he's compromised our ties to Nocturnal and, in essence, caused our luck to run dry. Скелетон кей, типу скелетний ключ, ключ-скелет. А, відмикачка відмикає будь-які двері? Well, yes. But the key isn't only restricted to physical barriers. All of us possess untapped abilities, the potential to wield great power securely sealed within our minds. Once you realize the key can access these traits, the potential becomes limitless. Good. Then you understand why this is about more than just Mercer's lust for power. If the key isn't returned to its lock in the Twilight Sepulchre, things will never be the same for the Guild. As time passed, our luck would diminish to the point of non-existence, and whether you know it or not, our uncanny luck defines our trade. Very true. In our line of work, it's quite rare we set out to return a stolen item to its rightful owner. Before we depart, Brynjolf has some business to discuss. I suggest you listen to him. Listen, lad. There's one last piece of business we need to settle before we go after Mercer. The leadership of the Guild. Listen, lad. There's one last piece of business we need to settle before we go after Mercer. The leadership of the Guild. Ай, ну давай, я готовий. Carlaya and I had a long discussion before you arrived here. Thanks to your efforts, Mercer's treachery has been exposed. After we deal with him, all that remains is restoring the Guild to its full strength. As a result, we both feel that you have the potential of replacing Mercer as leader of the Thieves Guild. А як же ти? Взагалі ти подивно, що не можна якось відмовитися? I've been at this game a long time, my friend. A long time. I've stolen trinkets from nobles and framed priests for murder. I'm good at what I do, maybe even one of the best, but it's all I know. I've never been one to lead. Never desired it, never cared for it. Don't want it. Так не має бути. Look, everyone in the guild admires what you've done. Maybe they won't come out and simply tell you, but I promise you it's true. And now they know Mercer never genuinely cared about the guild. He lacked the loyalty you obviously possess. I can't think of anyone better. Не знаю, що й казати. Well, we have a bit of an errand to run before your coronation, so don't get sentimental on me now. Ну, вибору в мене немає. Тоді я погоджуюсь. Then it's decided. When this is all over and Delvin's contacts assure me that we've regained our footing in Skyrim, we'll handle the details. Until then, we have quite the task ahead. Тоді давай до справи. I've been poring over the plans you brought us, and I'm convinced the eyes of the Falmer are in the dwarven ruins at Erkenthand. Carlaya and I will meet you there. Prepare yourself, lad. This will be a fight to remember. Що ж, ми тепер солов'ї. Aye, and some of what Carlaya said is starting to make sense. Mercer may have damaged our reputation and raided our coffers, but this goes well beyond even his twisted form of larceny. Old Delvin kept calling it a curse, and we all laughed at him. Looks like the joke's on us. Як гадаєш, ми маємо шанси проти Мерсера? Ну, по ідеї маємо. Я ж Довакін, я вампір, я голова Віндхельмської академії.
Чи який там колегія? О, колегія. If you would have asked me that yesterday, I'd have said no. But now I think our chances have improved. Look, call me crazy if you like, but I trust Kalaya. I don't think she'd lead us down a suicidal path. Besides, I'd rather die with some of Mercer's blood on my blade than spend the rest of my life regretting that I ran the other way. Until next we meet, lad. Добре, ходімо. У нашому гарному вбранні новому. Єдине зачарування я б зняв би якось з нього і своє повісив би, але таке провернути не вийде. Насправді ж, на стрункому тілі цей обладунок набагато краще. Тому що я занадто якийсь широкий в ньому. Як шафа. УП. Звісно ж. Але те, що кроків тепер не чутно, мені це подобається. Так, що ж, добре, на цьому серію завершимо. Продовжимо вже наступні, будемо того Мерсера херячити. Побачимось. Бувайте.